Квартал у нас женский, но, несмотря на это, к нам с радостью приходят популярные мужчины. Не только музыканты и актеры, но и известные спортсмены. И в следующем номере нам поможет один из лучших спортсменов страны. Кто именно? Спокойненько сейчас, девочки, скоро все сами увидите. Итак, номер очень простой. Какого бы парня не привела домой девушка, мама всегда найдет к чему придраться. Мамуль, привіт. Доця, привіт. Слухай, я хочу тебе десь з ким познайомити. Ой, донечка, ну нарешті мама дочекалася. Ну що ж ти стоїш? Давай, веди того нареченого. Давай, швидше, давай. Мама. Ой, ой. Жанна, заходь. Заходь, заходь, заходь. Мам, знайомся, Жан Беленюк, чемпіон світу і Європи з боротьби. Мій хлопець. Йосип сліпенький. Ой, ой, мені щось в очах потемніло, доця, нічого не кажи. Ой, ой, мамуль, ой. Мамуль. А ні, не потемніло. Мам, ну що ти? Доця, ти в своєму розумі? Ти його бачила? Ну, в смислі? В смислі? Він не нашої крові. Ну, мам, так, він темношкірий. Тільки я дуже тебе прошу, не кажи при ньому слово на букву «Н». Слово на букву «Н»? Добрий день, привезли бляху. Так він ще й наркоманда? Мам. Наркоманда? Не мамкай мені тут, мамка. Мамуль, ну ти подивись, він такий самий, як я. Доця, при чому тут ти? Всі знають, що ти така народилася, бо коли я була вагітна, невдало зробила рентген. Пересвітила! Мама, і де тобі робили той рентген? В поліклініці? Ну, скажімо, гуртожиток медучилища. Медична установа? Медична. Ой, ма, в ці казки вірить тільки тато. А от тата ти, доню, не трогай. Тато хороша людина, от тільки довірливий, але о, хороша. Ма, ну що ти починаєш? Ну, добре, добре. Сідай. Ну, сідай, чудо ти наше. Ой. Ну, і... Як тебе? Тебе? Звати? Олімпіада 80. А? Жан. А, Жан. Креативно. Креативно, прям як коньяк. Ну, мам, ну, мам. Ну, Жан. Доцю ти мою знаєш. А мене звати тьотя Таня. Тьотя Таня, запам'ятав? А там під столом десь ходить наш несъєдобний. Запам'ятав? Несъєдобний кіт Тарас. Ну, Ферштейн, а? Доця, а що він? Ні бе, ні му, ні кукуріку. Він що, глухонімий? Здравствуйте, Тетяна Владимировна. Трясся твоїй матері. Він ще й москаль? Ну, мама, ну, мама, ну Жан, поміж іншим, відомий спортсмен. Ага, ага, відомий спортсмен, нащадок короля Кенії, да? Я всі ці історії чула в гуртожитку медучилища. На, поїси трошки. Ну, чим ти займаєшся? Жан, то нічого, що я говорю повільно, без рими, не під музику, йо? Ну, мама, я ж казала, він спортсмен. Ну, так чим ти займаєшся, спортсмен, а? Я займаюся греко-римською боротьбою. Ні, греко-римська нам не підходить. Ми православні. Ні в якому разі, доня. Ну, мам, ну що ти? Ладно. Де збираєтеся жити? Ну, мамуль, знаєш, як кажуть, з любимим рай і в шалаше. А, тобто поїдеш до нього в джунглі, да?
Мама, Жанну за олімпійську медаль 2016-му квартиру виділили. Правда, вони ще її не віддали, але Жан, вірячи, через півроку віддадуть. Так ти ж і дурачок, Жан, да? Ну, мама, ну... Дурачок, да? Боже, доця, де ти його знайшла, а? Мам, ну до мене двоє чіплялись, за руки хапали, обіймати слізли, а Жан їх розкидав. Одна що, Жан, а? Хто тебе просив, Жан? Мам, ну вони п'яні були. Доня, от що в тебе за стереотипи? Якщо п'яний, то значить поганий, а? З твоїм підходом ми б з твоїм татом взагалі би ніколи не познайомились. Таня! А, ось і тато. Таня! Де ви є? Та... Прошу. Тархун мені в очі, Таня. Це що таке хується, Таня? Це доця привела, о, нареченого, познайомся. Ух, це наречений, ось. Я думав, син такий самий народився. Славік, ну який син, йому 27 років, як він міг зараз народитися, а? Що, Елінка теж одразу дворічною народилася, і що? Я читав, знаєш, це від рентгену такі мутації бувають, це жорстко, ладно. Давай знайомитись з тобою, що ти? Як тебе звати? Славік, а ти? Жан. Жан, щось знайоме. Жан. А, стюардес. Жан, стюардес, точно. Танька, нехай він залишається. Від нього багато користі буде. Я тобі кажу, завтра ж візьму Елінку, візьму його за руки. Підемо до голови сільради і скажу, Макарич, йоханий бабай, що ти робиш, а ти? Ну подивись на людей, ти коли гарячу воду в селі включиш, а? Молодець, Славі. Нормально заживемо. Купимо машину на литовських номерах. Наших же зупиняють. А тут одразу буде видно, що іноземець їде, ба? А ви який кремезний, гарний хлопець такий, чіткий. На господарстві буде допомога. В нас город 50 соток. Дві корови. Кришу треба перекрити. Так. Криницю викопати. Це все завтра. А потім ще щось придумаємо. Давай, продовжуй. Зараз він сам може втече. Давай. Давай ти краще, я й не можу. Давай. Ну, мам, ну? Ну, добре. Ладно, Жан, давай, показуй, що там в тебе за боротьба. Мама, Жан жінку не чіпатиме. Ну, тоді, доня, я взагалі не розумію смисл ваших відносин. Давай, Жан, мама ходила на сумо. Давай, зараз чуть-чуть розімнуся. Давай. Виходь за нього заміж. Якщо ти за нього не підеш, я сама за нього піду. Боже, я красавчик! Тебе зараз... Ну, вставай, бистро! Вставай! Жан! Вставай, сказав тобі! Жан! Все, поїхали! Ваші оплески у гостях у жіночого кварталу! Чемпіон світу з рекорентської боротьби Жан Пеленюк. Автор 95-го кварталу Євгеній Кошовий. Дякую. Таня Песик. Еліна Мбані. Є! Жіночий квартал. Мене подруга працює в поліції. Ось вона розповідала, що найскладніші справи – це побутові конфлікти між чоловіком і дружиною. Бо там завжди важко знайти винуватця.
бо він завжди або на роботі, або в гаражі. Ось один з таких випадків. Заходьте. Тетяна Богданівна, добрий день. Я з приводу вашого чоловіка. Так а що з Толіком? Знову спроба суїциду. На цей раз намагався стрибнути з мосту. Боже! Живий? Живий. А, ну тоді все нормально, заходьте. Заходьте, заходьте, заходьте. Ні, розумієте, він то живий, але це вже четверта спроба суїциду за місяць і 26-та за рік. То я прийшла взагалі подивитись, що у вас тут у родині робиться. Ну така що в нас? Сім'я як сім'я. Живемо всі в однокімнатній квартирі. Я, чоловік, моя мама, моя сестра, моя тітка, мамина сестра. Всі дружньо. Так, чекайте, у вас в однокімнатній квартирі живете ви, ваша мама, ваша сестра, мамина сестра і... Толік! Все правильно. Дивно, житлові умови в порядку. Звісно, в порядку. Єдиний чоловік в царстві квіточок. Слухайте, ну чогось він же пішов з моста пригать, може якісь проблеми на роботі? Слухайте, отут точно не можу сказати, просто Толік в нас не любить про роботу розповідати, він в нас на чотирьох роботах працює. Так от, приходить з роботи, прям одяг лягає, прокидаємося, а він же пішов на роботу. Чекайте, ваш чоловік працює на чотирьох роботах? Ну так, а де я йому в нашому місті п'яту роботу знайду, ну ви що? Слухайте, може він все-таки не збирався стрибати, а просто собі гуляв по мосту і все. Та збирався, ми про ньому книжку знайшли. 50 кращих способів закінчити життя самогубством. Ну і що? Це ж просто книга. У мене теж є книга 50 кращих рецептів. Ну це ж не означає, що я готую. Ну а ще предсмертна записка. Ну така що там? Ну він там сміється. В смислі? Ну все, будь ласка, ха-ха-ха-ха, і так три сторінки. Слухайте, ну навряд чи це його записка, просто я ніколи не чула, щоб Толік сміявся. Ой. Я не знаю, ну може все-таки якісь конфлікти у вас в сім'ї? Та слухайте, то які конфлікти, ну ви що, та ми з Толіка тут та порошиночки здуваємо. Хочеш відпочити, йди на балкон. Ага. Хочеш подивитися футбол? Він нас просто дуже любить футбол дивитися. Ой. Так на, дивися, дитячий майданчик біля вікна. Хлопці ганяють м'ячик, дивися, скільки хочеш. Ну да, тут, які проблеми, я зрозуміла. Ну, а може йому просто, знаєте, як людині не вистачає підтримки? Та слухайте, ну ви що, та підтримка в нього, дай Боже, кожному така підтримка, ви що. Ми, до речі, от минулого тижня поїхали на дачу всією сім'єю. Ага. Так от, машина зламалася. Машина зламалася, а ми всі сиділи в машині. Я, мама, моя сестра, моя тітка, так, мамина сестра. Ага. Так от, ми що? Толік вийшов, давай штовхати. Штовхати машину. Ми що, думаєте, сиділи склавши руки? Ні. Давай підтримувати, вікна повідкривали. І мовляв, Толік, давай, ти молодець, ми в тебе віримо, ти все зможеш. Так 7 кілометрів проштовхав. Боже. А без нас? Він би проштовхав? Ні. Сумніваюся. Ну, як ви думаєте, ну чого він міг хотіти вкоротити собі віку? Ну, може просто людині треба у відпустку? Та слухайте, там ми тільки за. Тільки от проблема, що Толік не любить відпочивати. Ми були в серпні в Бердянську на морі. Всією сім'єю? Так, звісно. Ага. Зняли номер. Один? Звичайно, один. Ми привикли все разом, веселою компанією. Ага. Я, моя мама, моя сестра, моя тітка, мамина сестра. Була ще мамина подруга. Дві. Так от, що ще треба на морі? От скажіть. Що ще треба на морі? Я не знаю. Так от він годинку побув і каже: все, я відпочив. І давай збиратися додому. Так ми теж зібралися. А що він тут один буде вдома робити? Ой, слухайте, можна вам тоді, ну таке, особисте питання? Кажіть. А може, ну, у вас є якісь проблеми з інтимним життям? Та ви що? Ну які проблеми, ви що? Кожен день, вранці і ввечері. Хочеш, не хочеш, але жіноче здоров'я перш за все. Як годинник, тік-так, тік-так, тік-так. Ой,
Вас послухати, ну просто ну ідеальна родина. Ой. А може ваш Анатолій, ну, любитель? Ні. Тут точно ні, я його щогодини нюхаю. Ага, зрозуміло. Ну, а друзі в нього є? Знаєте, був один, да, був. Пашка, ага, до речі. Ага. Я їм дозволяла спілкуватися раз в місяць, іноді навіть частіше. О, але потім господарі Пашки переїхали на лівий берег. А Пашка – це? Собака. Ага. Так. От просто розумієте, Толіку от не подобається з людьми спілкуватися, ну не цікаво. Я розумію, звісно. Знаєте, Тетяна Богданівна, я подумала, поки Анатолія нема вдома, то може я б оглянула його речі, може там є якась причина того суїциду. Так слухайте, як ми можемо оглянути його речі, так як його нема? В сенсі? Ну він ж не голий пішов. Чекайте. У вашого чоловіка один комплект одягу? Ой, слухайте, це дуже болюча тема. Ну, прям дуже. Просто Толік не любить оновлювати гардероб. Ой. Скільки разів я йому пропонувала доношувати мамині речі. А він що? Видати йому не подобається, як вони пахнуть. Ну, ваш Толік, вибачте, гляньте, яка цаца. Ой, якщо чесно, то тут мені треба було з моста стрибати. Та боронь Боже, вам чого? Того, що для нього робиш щось, а подяки – нуль. Ой. На Новий рік. Угу. Пішли до Ялинки. Кажу йому, Толя, загадай бажання. Ой. А він знаєте, що каже? Що? Зимову куртку хочу. Я йому, Толя, твої мрії приземлені, мрій про щось більше, а він ніби не чує, стоїть, трясеться, посинів. І знаєте, такий погляд, зневажливий такий, от знаєте, для нього все робиш, а віддяки ніякої. Бо він у вас балуваний. Так, йому з нами не цікаво. Позавчора його цілий день не було. Так сусід приходить, каже, приходив ваш Толік і говорить, а можна я у вас повішуся? Ну, аби не вдома. Ой, дітко. Слухайте, ну, а родичі взагалі, в нього є якісь, ну, може, щось буде ясно. Ой, в тому-то діло, що є. Мама є. Але ми з нею не спілкуємося. А що? Що трапилось? Вона просто дуже погано впливає на нього. От прям маніпулює його думками. Та не може. Так, уявляєте, вона навіть потайки від мене давала йому гроші нібито на обід. Совість треба мати. Ого. Вона була настільки проти наших відносин, що навіть не хотіла звідси з'їжджати. Усьому бачить свою власність. Мій син. Моя квартира, моє намисто, мої тапочки. Боже, бідна жінка. Ви знаєте, ви чим більше розповідаєте, тим більше мені здається, що ваш Толік, вибачте, просто жиру біситься. Так? Тому що всі мужики такі. От у них, коли все є, то вони просто портять нерви оточуючим. Так. Просто взяв, сів мені на шию, звісив ноги і все. Ну, тримайтеся якось. Так, а де ви його знайшли цього разу? Дивіться, от на карті, от... От тут-то. І знаєте, що цікаво, ми помітили певну закономірність. Всі його спроби суїциду трапляються в один і той самий час. О пів на п'яту ранку. А-а-а, хитрий жучок. Тепер мені все ясно. Що вам ясно? А він якраз в цей час йде з другої на третю роботу. І в нього година вільного часу, і йому нефіг чимся зайняти. І всякі дурні думки в голову лізуть. А тепер ясно. Слухайте, ну і що ви думаєте з цим робити? Так оформимо восьмий кредит. Ага. Купимо квартиру поближче до роботи, так щоб з роботи зразу додому і на шляху жодних мостів. Толік, побачиш ти мене. Боже, Тетяна Богданівна, от просто дякую вам. Оце, аби всім чоловікам таких дружин, як ви, от ми б зажили. Правда? От ми б зажили. Я вам кажу. Знаете, по статистике, женщины изменяют гораздо реже мужчин. Возможно, это потому, что даже если мужчина поймает свою благоверную на горячем, то вряд ли он сможет доказать ее вину.
Танюша, угадай, кто сегодня пораньше с работы вернулся. Это что такое? Да. Вот, что это такое? Да. Это кто такой? Мужчина, вы кто такий, що ви тут робите, а? Чому він голий? Так чому ви голий? Чому він в нашій кроваті? Так чому ви в нашому ліжку? Це хто такий? Так почекай. Мужчина, ви розумієте, що він говорить? Тобто вам перекладача не потрібен, ні? Ну тоді все, я пішла. Та я... Таня, я застукав тебе за ізміною. Тебе не кажется, что ты себя как-то странно ведешь, не? В смысле, Микитюк? Кто тебе зраджує, а? Что ты несешь? А, я зрозуміла. Дихни. Хряпнув вже, так? Все, знаєш, я не хочу з тобою говорити. Йди на кухню, проспися, завтра ми поговоримо. Все, давай. Стоять! Какая кухня? Я возвращаюсь домой, а тут ты, он... Шампанське. А, побачив вже, так? Вирішив догнатися. От ти хліб купив? Який хліб? Щоб масло на нього намазувати. Мужчина, вибачайте, обіцяних бутербродів не буде. Того, що мій чоловік просто містер гостинність. От ти знаєш, мені зараз стидно. Перед людиною я пообіцяла бутерброди. І я не зроблю ці бутерброди через тебе, ти розумієш? Мужик, ти хто такий, а? Так, мужчина, ви не зобов'язані відповідати, це не ваш конфлікт. От чого ти кричиш? Чого ти кричиш, а? Я замовила матрас. Прийшла людина, його встановлює, що тобі не подобається. Почому він голий? Добрий день, я Олень. То, що людині жарко, ніж іншим через тебе. Бо хтось обіцяв встановити кондиціонер. Ти колись будеш відповідати за свої слова, людина чуть не померла, ти розумієш? Я мусила робити штучне дихання в рот, ти розумієш це? Таня, ти що, мене за ідіота держиш, що ли? Слухай, якщо тобі настрій зіпсували на роботі, то не треба псувати його нам. Алло, алло, я ж не сліпой, я ж все віжу. Вон цвіти. Все пізно, пізно вибачатися. Прийшов, з порога накричав на мене перед незнайомою людиною, виставив мене дурепою, тепер на квіти, вибач, вибач, Даніель. Це не я їх принес. А, це ж і не ти їх приніс? Чудово, прекрасно просто. Що чудово, що прекрасно, Таня? Его вещи разбросаны по всей квартире. Такое ощущение, что он шел по пути к кровати и срывал с себя одежду. Вот так и было? Так и было, да. Так было, мужчина? Було? Було. Того, що чужий приклад заразливий. Людина прийшла, з порога побачила, що твої носки валяються на підлозі, да? Вирішив, що в нас так прийнято і теж так зробив, да? Таня, свечи зачем? Я молилася. Щоб матрас оказався качественний, да? Ну нарешті ти з нами. Ну нарешті, слава Богу, Микитюк. Таня, ти ізміняєш мені серед бела дня. О, згадав слово день. Який сьогодні день? Який, Микитюк, сьогодні день, а? День ангела во вторник. Ага. А, ні, свадьба в январі. О, звичайно, весілля ми пам'ятаємо, а інші важливі дати нам не треба пам'ятати. Сьогодні, Микитюк, рівно 4 роки, як ми помирилися після того, як ти собі нафантазував, представляєте, нафантазував, що я нібито йому зраджувала в ванні з голим сантехніком. Чи ти думаєш, я тобі без поводу хотіла матрац замовити? Таня, то у тебя голый сантехник, то ты ешь суши с мужика, потому что, видите ли, я не помыл посуду. Сегодня вот установщик матрасов пришел пораньше с работы. А ты че не на работе, а? Ты меня обманываешь?
Я зрозуміла, тебе вже, мабуть, давно вигнали. Ти думав, що я не дізнаюся, так? Ти, типа, я на роботу, а сам по бабах, так? А сьогодні тобі не склалося, ти прийшов раніше, і все, тепер злишся, кабель, да? Мужик, ти хто такой? От чого ти чіпляєшся вічно до людей? Нехай собі людина працює. А, хорошо, хорошо, допустим, он устанавливает матрас. Ты зачем к нему лягла? Микитюк, в инструкции написано, что матрас витримує 180 кілограм. Ну так, треба ж це було перевірити. Ну, і ви лягли вдвоєм. Тобто, мене однієї достатньо було, так? Тобто, я жирна, так? Я жирна по-твоєму, я жирна! Та при чому тут це? Та при чому тут це? Ти, ви вдвоєм! В моїй квартирі! В твоїй квартирі? Оце я дочекалася! Мужик, скажи чесно, ти спав з нею или нет? О, я в шоці, Микитюк. Ти хочеш повірити якомусь мужику, а не своїй, да? Не своїй коханій дружині, якомусь перевіряльщику матрасів, да? Таня, просто послушай, что я тебе сейчас скажу. Я возвращаюсь пораньше домой с работы. Так. А ты в кровати с каким-то голым мужиком. Ну, так. Поки що все правильно, що тобі не подобається. Голий мужик! Микитюк, ти бачиш тільки те, що хочеш бачити. А бачити ти хочеш тільки голого мужика, а не свою кохану, законорождену дружину. От скажи мені, Микитюк, ти гей? Я гей? Ну не я, і тим більше не він, бо ми тільки що переспали, правда? Що ти сказала? Переспали. Я так і знаю! О, Микитюк, я тебе знову перевіряю! Ти, мені здається, ти взагалі мене не слухаєш! Тебе хтось з'явився? Да. Голий мужик в кроваті. Значить, точно гей. Почему я гей? Того, що ми вже 10 хвилин обговоримо голого мужика і ініціатором розмови ти, Микитюк. Таня, хорошо. Он устанавливал матрас. Ти його перевіряла. Можна я задам один вопрос? Давай. Почему матрас старый? Матрас старый, того, что... Ну, ты же выдумываешь сейчас на ходу. Я думаю, как бы тут тебе мягко сказать. Скажи ты прямо, Валик, я переспала с этим мужиком. Это не мужик. А кто? Це Марінка. Какая Марінка? Ну, Марінка, подружка моя. Ну, в неї ще зуби такі, ну, криві. Ну, в неї ще горб на плечах, ноги криві. Ну, ти казав, що симпатична баба. Так от, Марінка змінила стать. Зачем? Ну, так, була не гарна баба, а став, симпатичний мужик. Марінка, да? Ага. Привет, Марина. Привет. Классная щетина, кстати. Это от отца. Марин, я помню, у тебя на попе татуировка в виде бабочки была. Можно я посмотрю? Просто... Микитюк, не треба. Глазком один. Микитюк, не треба. Микитюк, так не гарно. Микитюк, я тебе прошу. Сильная Маринка. Ладно, татуировка на месте. О, та ладно, то пощастило. Маю на увазі, стільки операцій зробила, а бабочка то на попі залишилась. Звісно, ти здивувала, Марінка. Маріна, а почему ти голая?
Ну, слухай, ну, Микитюк, ти такий дивний. Коли твоєму Толіку палець болгаркою відрізало, ти ж перший побіг дивитися. А тут то зміни то помасштабніше будуть. Мені теж стало цікаво, як вони там все заштопали. Ну, Микитюк, ну ти ж мені віриш, правда? Ти ж віриш мені. Вірю. Вірить. Як завжди. Ой. По-моєму, Маринке, пора домой. Так, Маріна, давай. Слухай, Микитюк, ну ти в мене такий ревнивий. Ревнивий такий. Ну що, пішли вечеряти, я їсти зготувала. Пойдем. Сейчас только переоденусь. Тільки не в шафу! Таня, это развод. Чекай, я тобі зараз все поясню. Ти чув про сомалійських піратів? Так от, я зловила їхнього ватажка. Ну куди ти пішов? Чому я маю постійно виправдовуватися? Я тобі зараз все поясню! Будь ласка! Ви знаєте, роль мужчини в воспитанні ребенка очень важна. Даже в дикой природе есть примеры заботливых отцов. Вот, например, самец пингвина во время высиживания яйца или самец волка в период зимних холодов. Но на наш взгляд, их забота не идет ни в какое сравнение с заботой, которую проявляет самец человека, особенно в период полового созревания его дочери. Итак, первое свидание дочери очень-очень-очень влиятельного человека. Алло. Да, Вальчик, привет, я уже на месте. Тут скамейка прямо возле центральной аллеи. Да, давай, все, жду тебя. Вітер боковий. 4 метра в секунду. Поправка 3 сантиметра на 100 метрів. Захід сонця 17:42. Перевірте всі прилади нічного бачення. При цілі нормально видно? А якщо так? Дерево заважає? Ну так приберіть його! Что происходит? Женщина, вы кто? Я твой охоронец. Какой еще охоронец? Вы мой ангел-охоронец? А где твои крылья? Дура, я твой тело-охоронец. Моє завдання на цьому побаченні – оберігати твоє тіло, щоб ніхто не торкався. Офігеть! І хто це так рішив? Так рішив старий кабан. Хто це? Це секретний позивний твого батька. Про це знає тільки спецслужба, так що ц-ц-ц-ц-ц-ц-ц. А, я поняла, значить моя мама теж працює в спецслужбі. Чого? Ну вона постійно зове його цими секретними позивними. Старий кабан, тупой осел, лисий козел. Слизень приближається куриця. Повторяю, слизень приближається куриця. Это кто курица? Кто курица? Кто курица? Кто курица? Я не понимаю, кто курица? Интересно, какой у тебя позывной? Это секретная информация. Красотка, как слышишь? Красотка, прием. Зрозуміло, зливаюся с місцевістю. С какой місцевістю, женщина? Уходите, у меня тут свидание. Уйди отсюда. Пошла вон, пошла вон. Лер, привет. Привет. Извини, что опоздал. Ничего. Там просто... Металлодетектор поставили что-то это. Где? На входе в Киев. На каком входе? Я, вообще меня полностью досмотрели и даже пуговицы металлические срезали с брюк. Странно. Вообще день странный какой-то. Хотел тебя в ресторан позвать, а позвонил все кафе Киева, половина заняты, половина заминированы. Вот парк. Ты не против, я надеюсь? Да, конечно, не против. Я так рада, что ты пришел. Садись. Валечек, привет. Привет. Ха-ха!
Тихо. Все нормально, він відключиться. Та что он такого сделал? Він перетнув умовну лінію. Какую лінію? Он просто хотел поздороваться. Просто поздороваться? Да. Ти подивись на його писок. Це ж маньяк. Він хотів тебе за груди вже зловити. Ось так. А потім би тебе тут торкався. А потім би почав роздівати то. Повільно, да? Я знаю тактику цих маньяків. Валік мой одногрупник, он никакой не маньяк. А, ну тоді нехай вітається, не торкаючи тебе. Это как? Як нормальні мужики. Ось так. Все, врубаю. Подожди. Причесочка нормально? Нормально. Хотя! Салют, да? Прикольно, мы здороваемся. Люд. Лера. Это тебе, потому что ты такая же прекрасная, как... Хотя! Это просто цветок. Спокойно. Це заради твоєї безпеки. Треба перевірити, чи він не отруєний. Нормально. Все. Продовжуйте. Хача! Как і ти. Мені дуже подобаються рози. Дуже понравилось. Люблю, прошу есть. Дома даем, хорошо? Лерочка. Что? А у меня для тебя сюрприз есть. Ой, класс. Стоп! Замри! Что такое? А давай ты будешь доставать свой сюрприз очень медленно и без резких движений. Хорошо? Хорошо. Я просто люблю интриги. Лера, это тебе. Мишка. Да это просто медведь. Спокойно. Там может быть бомба. Давай сюда, я проверю. Ах ты ж. Ти на кого нападаєш, а? Ти на кого тут нападаєш, а? Ти чо, вообще? Група захвата, тримай взагалі, а? Ах ти ж. База, все чисто. Тримай. Ну все, продовжуємо. Я смотрю, тебе не понравился медведь. Очень понравился, Валик, ты что? Это просто его так затискало, залюбило. Давай, я чек сохранил. Вот, возьми. Прости. Ну, вот мы вдвоем. Вдвоем, да. Наедине. Да. А то постоянно вокруг тебя столько охраны. А скажи, а кем твои родители работают? Ой, мой папа, он вообще работает ночью. Давай не будем об этом говорить. Хорошо, давай не будем. Давай. А мы с Вадиком поспорили. Что? У тебя машина бронированная? Машина? Давай не будем о машине, хорошо? Хорошо, давай не будем. Хорошо. Не подумай, я не поэтому тебя позвал в парк. Просто я когда на тебя смотрю, у меня внутри как-то все поднимается, все как-то... Сжимается все как-то. Давай не будем об этом говорить. Ой. Чего? Ну, это, конечно, не смертельно, но давай лучше не будем. Хорошо. Хорошо. Скажи,
Этот старшекурсник, ты с ним еще встречаешься? Я с ним и не встречалась. Он просто один раз меня домой провел, и все. А потом они на следующий день всей семьей навсегда уехали в Монголию почему-то. Так это ты, получается, свободна? Получается, свободна. В смысле? А что в смысле? А что в Киеве делает норвежский сыч? Наверное, отдыхает. Да ладно, гималайский чиж, они же все вымерли. А этот, наверное, остался жить. Что там вообще происходит? Валик, есть идея. Только давай говорить шепотом, хорошо? Хорошо. А давай мы поедем к тебе. Ко мне, я, конечно, да. Я не против. Прости меня, Валичек. За что? За это. Слушай сюда, красотка, новый приказ. Ты едешь домой, а я еду домой к Валику. У меня как раз Вадим из общаги уехал. Можем вместе потусоваться. Никуда ты не поедешь. А я сказала, поеду. Шампанское возьмем. Какое ты любишь шампанское? Я... Мене наказ, никуда тебя не отпускать. Новый приказ, я и домой, я еду к Валику. Мама Вадиму вот такой борщ передала, мы можем просто кофе... Старый кабан сказал тебя завести додому. А курица тебе, то есть я говорю, я еду домой. Спокійно, спокійно, все нормально. Це як з айфоном, часто не можна перезавантажувати. Трішки відпочини і включиться. Я тебе уб'ю, я розкажу все старому кабану, то есть папі своєму. Мене приказ нікуди тебе не відпускати, ти в 9 маєш бути весь дома. Лера! Боже, женщина, я вас знаю. Это вы мне на брюках пуговицы обрезали. Да, а еще вчера в общежитии нам с Вадимом окна мыли с той стороны. А еще фотки эти в Вайбере свои голые слали. Прекратите, пожалуйста. Чё? Я просто его проверяла. Лера, что происходит в конце? Червоный кот, червоный!